Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Я рада вас всіх вітати на занятті з логіко-математичного розвитку. А скажіть мені, будь ласка, з якою геометричною фігурою ми познайомилися минулого разу? Так, все вірно, циліндр. А скажіть мені, яка з цих фігур циліндр? Яка вона за рахунком? Так, кажете, що вона третя. А що ви можете розказати про фігуру циліндр? Так, вона геометрична фігура. Ще яка? Площинна чи об'ємна? Об'ємна геометрична фігура. Так, але у мене всі геометричні ці фігури об'ємні. І всі однакового кольору. Що вміє робити циліндр? Як його можна розпізнати? Так, він може котитися, але тут дві фігури, які можуть котитися. Це фігура, так, ви кажете, що це куля. Як вона котиться? У різних напрямках, так. І це фігура, ви кажете, що циліндр. Він теж може котитися, але тільки в заданому напрямку. Так, вірно. Ще що можете сказати про циліндр? Що він може міцно, стійко стояти. Добре. Як у нас ця фігура? Куб. Так, все вірно. Він може стояти. І ця фігура – циліндр. Він теж може стояти. Значить, циліндр – це об'ємна геометрична фігура, яка може рухатись в будь-якому напрямку, який ви задаєте, чи може стояти. В основі у циліндра що є? Коло одне і коло друге. І яка поверхня? Кругла бічна поверхня. Молодці! Ви зразу впізнали нашу геометричну фігуру циліндр та змогли про неї все розповісти. Добре, а тепер скажіть мені, будь ласка, а що я просила вас зробити? Що? Так, все вірно, я просила вас зробити героїв казки троє поросят. Все вірно. А що? Так, чи з втулки, яка має циліндричну форму? Так, ви це і зробили, бачила ваші роботи. Чи самостійно зробити самим циліндр? Теж бачила. Але хочете один секрет? Деякі діти там зробили ось такий циліндр. Товстий. Вони скрутили прямокутник. Ось так. З'єднали дві короткі сторони. І вийшов ось такий товстий циліндр. А деякі із них зробили поросят. І ось так звернули по довжині самі довші сторони прямокутника. І вийшов ось такий тонкий циліндр. І зробили з нього худого-приходого вовка. Молодці! Я дуже вдячна вам за це, за вашу творчу роботу. Я теж зробила поросят. Погляньте на них. І зразу порахуйте, скільки їх. Один. Так. Два. Три. І як називається ця казка? Троє поросят. А яку цифру можна поставити? Цифру три. Так, їх троє. Але в цій касі ще був один герой. Так, вовк. Ось він, погляньте, який у мене. Високий та худий. Ось такий вовк. Скільки вовків у цій касі? Один. Один вовк. Ось він. Один вовк та троє поросят.
але вони всі живуть в одній єдиній касті. І ця казка називається «Троє поросят», а героїв скільки всього? 3 та 1 разом 4. Так, всього 4 герої. І ось відповідна цифра – цифра 4. Так, це ми з'ясували. Добре. Минулого разу приходили до нас герої якої казки? Так, герої казки – колосок. Скільки всього мишенят в цій казці? 2. І позначаємо якою цифрою? Цифрою 2. Але це мишенят 2. А півників скільки? Всього 1. 1 півник. Так, 1 півник. 2 мишенят та 1 півник. Скільки всього разом героїв цієї казки? 2 та 1 разом виходить 3. 3. Ось яка цікава річ виходить. Що? Ви читаєте казки. Вони дуже цікаві, повчальні. Але ще можна і рахувати героїв, визначати їх форму чи будь-що. Так, в казці «Колосок» всього 3 героїв. В казці «Троє поросят» всього 4 героїв. А погляньте зараз на дошку. Назвіть мені казку, в якій всього 2 герої. Так, ви кажете, казка, яка називається «Лисиця та журавель». Так, все вірно, вони теж приходили до нас на наше заняття. Всього у цій казці 1 журавель та 1 лисиця. Але героїв цієї казки всього скільки? 2 герої казки «Лисиця та журавель». Все вірно. І ми 1 та 1 разом 2. А тепер погляньте, у мене ще є ось такі тварини. Як ви гадаєте, а в якій касті вони живуть? Так, це дуже складно сказати. Але ви знаєте, даю підказку. Вони всі ховалися. Все вірно, в рукавичці. А скільки тварин ховалися в рукавичці? Давайте порахуємо. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Все вірно. Всього 5 тварин ховалися в рукавичці. Ось і відповідна цифра – цифра 5. Що ж виходить? Що казки можна не лише читати, а ще спостерігати, визначати дещо. Вони дуже повчальні і дуже корисні. Ми з вами визначили, скільки героїв живуть в різних казках. Ви пам'ятаєте нашу казку «Лисиця та журавель». Вони вчили нас такому поняттю, як «глибокий та мілкий». І цю казку ви можете ще раз передивитися на нашому YouTube-каналі. Так само ми вже неодноразово приходили казки «Рукавичка» до нас на заняття. І вона теж є на нашому YouTube-каналі. І казка «Колосок» теж є. Там ціла театралізація. І майбутня казка «Троє поросят», вони теж скоро з'являться на ваших екранах на нашому YouTube-каналі. А погляньте, всі ці герої зібралися разом і ще й мешкають в різних будиночках. Ось погляньте. Давайте ви мені підкажете, хто де з них живе. А підказкою вам будуть віконця у будиночки. Гляньте, ось будинок.
Скільки ви бачите тут віконець? Давайте рахувати. 1, 2. Всього 2 віконця. Скажіть, герої якої казки тут живуть? Тих, яких 2. Все вірно. Лисиця та журавель. Міняємо. 2 віконця. Позначимо цифрою 2. Та 2 героїв казки. Так, наступний будинок. 1, 2, 3, 4. Скільки всього віконець? 4. Назвіть мені казку, у якій 4 героя. Молодці! 3 поросят та вовк. Їх всього 4. Ставимо їм будинок і відповідну цифру до кількості вікон. Так, наступний будинок. Рахуємо. 1, 2, 3. І герої якої казки там живуть? Вірно! Півник та 2 мишенят. Ставимо сюди будинок. І відповідна цифра яка? Цифра 3. 3 віконця, цифра 3. І останній у мене будинок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 віконець. І казка, де ховалися наші тварини, рукавичка. І відповідна цифра до віконець – цифра 5. Так, ви кажете, що немає у цього будинка нікого? І що ви не знаєте такої казки? Ану, пригадайте, я вам читала таку і розповідала казку. Вона теж є на нашому YouTube-каналі. Підказка. Це цифра. У неї лише одна кімната, у якій одне віконце, одне ліжко, та одна картина, одна тумбочка. Так саме це була казка про одиницю. Ось наша весела одиниця, і вона живе у нашому будиночку, де одне єдине віконечко. Ось так. Добре, молодці, ви так дуже з цим впорались. Сподіваюся, що вам було цікаво. Так, було цікаво, але ви знаєте, я зразу хочу дати вам домашнє завдання. Щоб ви теж передивилися книжки зі своїми казками. От як я взяла книжечку «Лисиця та журавель» і порахувала. Почитала. Ну, вам батьки почитають, чи ви передивитесь її. І порахувала, що в цій казці живуть лише 2 герої – лисиця та журавель. Так. Наступна казка. 3 поросят. В назві є цифра 3. 3 поросят. Але ж героїв казки всього. Ми вже порахували. Скільки всього? 4. 1, 2, 3. 3 поросят і 1 вовк. 3 та 1. Всього 4. А в цій казці, яку ми з вами читали до цього, лисиця та журавель, всього 2 герої. Отож і ви передивіться свої книжки та знайдіть, в яких казках живуть 2 герої, 3 герої, 4, і може знайдете, де живуть ще 5 героїв. Я вже підібрала книжечки собі. Це вже почала робити таке ж саме завдання. Але вам їх не покажу. Лише наступного разу. Спочатку подивлюсь, які ви мені надішлете. А ще обов'язково намалюйте малюнок. Намалюйте будинок, будь-який, і віконець від 1 до 5.
скільки захочете, кому який будинок до вподоби. І намалюйте героїв казки, яких стільки, скільки у вас віконець. Але не моєї казки, а ту, яку ви знайдете у себе. Домовились? Домовились. Буду чекати ваші малюнки та ваші фотографії. А наостанок, давайте ще трошки пограємо. Подивіться уважно на мою дошку. Та скажіть, що ви бачите тут лише одне єдине? Отак, одне єдине. Так, вірно, кажете, сонце. Ось воно. На цьому малюнку одне єдине. Що тут одне? Так, цифра 1, вірно. Молодці, будинок з одним віконечком. Ще що тут одне? Кажете, що не бачите? А хочете, я дам вам маленьку підказку. Скажіть мені, а скільки ви бачите тут героїв казки, які птахів? Молодці! Один єдиний птах! В цій казці лише тварини, а в цій птах та тварина. Так, а тепер давайте знайдемо, чого у цій казці всього два. От чого два? Так, один єдиний будиночок, у якому два віконця. Так, ще чого два? Так, молодці, дві ялинки. Ще чого два? Є щось? Так, двоє героїв казки. Молодці. А тепер шукаємо, чого на цій картинці три. Вірно, є будинок, у якому всього три віконця. Один, два, три. А ще що? Подивіться уважно. Так, молодці! Три комахи. Назвіть їх. Коник-стрибунець, мураха, сонечко. Один, два, три. Три комахи. Все вірно, молодці. А що тут ви бачите? Чотири. Ну, звісно, зразу називаєте будинок, у якому всього чотири віконця. А ще що є чотири? Уважніші будуть. Молодці, хмари. Один, два, три, чотири. Всього чотири хмари. Так, і наостанок назвіть, що ви тут бачите? Всього п'ять. Так, всього п'ять героїв казки. Ще що п'ять? Ану, думайте. Вірно, всього п'ять будиночків. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Я дуже вами задоволена. Але на цьому наше заняття вже закінчується. До побачення, до нової зустрічі!